Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 59 тисяч 80 осіб ліквідовано, танків 2338, бойових броньованих машин 4 тисячі артилерійських систем 1391, РСЗВ, 333 одиниці, засобів ППО, 176, літаків. 264 гелікоптерів, 225. Автомобільної техніки та автоцистерн 3768. Кораблів, катерів 15. Вибула оперативно-тактичного рівня 1003. Крилатих ракет 246. Спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.